Вітаю в ефірі 11 канал. До вашої уваги новини і далі про найголовніше. Розбомбили 1,5 десятка будинків. Терор Нікопольщини продовжується. Вночі окупанти знову обстріляли район з важкої артилерії. Загинув 37-річний місцевий мешканець. Також вночі жителі Дніпра чули вибух. Докладніше про це розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку влади. Вітаю, Олено. Вночі жителі Дніпра могли чути вибух. Одразу ж після нього оголосили повітряну тривогу. Наразі інформація про це уточнюється, заявили у військовій адміністрації. Вночі ж на півдні області ціллю російських терористів знову стало місто Нікополь. По житлових кварталах окупанти гатили з важкої артилерії. Загинув 37-річний чоловік. Є масштабні руйнування цивільної інфраструктури. Прошу послухати про це детальніше. Снарядами пошкоджені 16 приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті 7 ліній електропередач та газогін. І до енергоситуації в області. На сьогодні «Укренерго» надав Дніпропетровщині ліміт споживання в трохи більш ніж 1500 мегаватт. Це дозволятиме взагалі не вимикати світло до 15:00, а потім застосовувати графіки стабілізаційних відключень. Наразі в мене це вся інформація. Олено. Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів, як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині. 351-ша доба повномасштабного вторгнення. Противник намагається взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області, але Збройні сили України дають гідну відсіч. Росіяни вночі обстрілювали Донеччину, відкривали вогонь з артилерії та завдавали ракетні удари по населених пунктах. Поранено людину, пошкоджені підприємство, церква, житлові будинки, дитсадок та амбулаторія. Розпочали окупанти наступ в Луганській області, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Вздовж лінії Сватове-Креміна зросла активність ворожих військ. Водночас Збройні сили України мають шанси розпочати контрнаступ. На Кремінському напрямку вони намагаються розвивати успіх, продавлювати оборону наших захисників, але на сьогоднішній день вони суттєвого успіху не мають. Засипають Дніпропетровщину касетними бомбами та підступними мінами-пелюстками. Рятувальники розповіли, якими боєприпасами мінують прифронтові території нашої області. Спочатку повномасштабного вторгнення вибухотехніки знешкодили майже 6 тисяч снарядів. Докладніше далі. Готовий. Вогонь. Ось так рятувальники Дніпропетровщини звільняють наші поля від рашистських мін. Це до деокупації Херсонщини прифронтове Криворіжжя, південний схід Синельниківського району та, звісно, Нікопольщина, яку окупанти тероризують обстрілами майже щоночі. На жаль, через необережне поводження із сучасними боєприпасами в області загинули 9 цивільних, ще 13 зазнали поранень. Брали до рук, переносили, кидали, навіть були такі випадки, за що вони спрацьовували, люди отримували травми і були летальні також випадки. Найчастіше рятувальники мають справу із ось такими касетами від російських систем «Ураган», «Смерч» та «Торнадо», а також ось такими протипіхотними мінами-пелюстками. Це найбільша загроза як для цивільних, так і для піротехніків ДСНС під час знешкодження. Протипіхотні ці мінні ріпістки, вони можуть підірватися в будь-який момент. В будь-який момент можна наступити там, піймати гаву і не побачити щось під ногами, і вони є дуже небезпечними. Там закладається невелика кількість вибухової речовини, піротехніки її закладають, відходять на безпечну відстань і на місці її підривають. Вже очищені понад 200 гектарів території області. Але рятувальники застерігають, розмінувати Дніпропетровщину повністю зможуть тільки після завершення війни, адже необхідні додаткові ретельні обстеження. Нині в області працюють 5 відділень піротехніків. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Задихався і подумки попрощався з рідними. Студент Харківського університету радіоелектроніки Дмитро потрапив під російський ракетний удар по Краматорську 1 лютого. Нагадаємо, тоді повністю був зруйнований під'їзд будинку, четверо людей загинули. Пораненого хлопця з-під завалів витягли рятувальники. Історія порятунку. Далі в сюжеті. Когда стоят обезболивающие, есть там 4-5 часов, чтобы поспать, но не всегда получается заснуть. Вот сегодня была первая ночь, когда я поспал.
Вже тиждень 21-річний Дмитро в Дніпрі. З Краматорська хлопця привезли у тяжкому стані. Тоді, 1 лютого, ці моторошні кадри облетіли всю Україну. Мить, коли ракета «Іскандер» прилетіла у будинок Дмитра, тепер в його пам'яті назавжди. Постоянно повторяющаяся біло-жовта вспышка. Шум, як будто гора обвалюється, як будто ти знаходишся в домику із кубиків, і цей домик пнули, він розсипається. Дезорієнтація, чувство падіння і дуже сильне давлення на все тіло. У той момент Дмитро подумки попрощався з рідними та власним життям. Батьків не було вдома, пішли у гості. Це їх і врятувало. Аби знайти і дістати хлопця з-під уламків, рятувальникам знадобилося півгодини. З розбитою головою, поламаними рукою та носом хлопця привезли до лікарні Дніпра. Дуже велике обстеження. Пройшов комп'ютерний томограф. Є проблеми з рукою, вони вирішуються. Є проблеми з поламаним носом. Але психологічний стан добрий. Цієї ночі вижили тільки Дмитро та сусід. Інші у зруйнованому під'їзді загинули. Хлопець разом з батьками тепер думають, де мешкати далі. Їхня квартира вщент зруйнована. Дмитро вчиться на 4-му курсі, продовжує опановувати IT-спеціальність онлайн. Попри трагедію, думки і плани у нього лише позитивні. Я хочу бачити своїх друзів, обняти всіх, як тільки з'явиться можливість жити так же, як і раніше. Тобто, якщо б було мирне час, я б так же і жив. Просто зараз є определені обмеження, вони постійно з'являються, все вновь і вновь, більше і більше, але життя продовжується, і я продовжую жити. Олена Петриченкова, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Відлуння руйнівних землетрусів у Туреччині відчули і в Україні. Незначні коливання зафіксували системи сейсмічного моніторингу Хмельницької та Південноукраїнської АЕС. Експерти впевнені, українські АЕС здатні витримати поштовхи потужністю до 7 балів за шкалою Ріхтера. Також там працює аварійний захист енергоблоків. Вже при 6 балах атомна електростанція терміново призупиняє свою роботу. 11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Фейсбук, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютуб. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами, ми слідкуємо за подіями.